7:30 на годиннику в ефірі Суспільного Волинь новини у студії Олена Собець. Доброго ранку. Викрили голову ОТГ в Іваничівському районі в одержанні хабаря у сумі 1500 доларів США. Про це розповів провідний інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Василь Балим. З власних джерел Суспільному стало відомо, що це голова Литовеської ОТГ. Посадовець вимагав та отримав неправомірну вигоду в сумі 1500 доларів за виділення земельної ділянки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. На Волині судитимуть за службове підроблення працівника Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Про це розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Бажаючи мати гарні показники в роботі, правоохоронець в грудні минулого року виготовив протокол про вчинення депутатом однієї з сільських рад області адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, про несвоєчасне подання щорічної декларації. Підписав його від імені цієї особи і написав також пояснення цієї особи, які і підшив до справи. Справа пішла до суду, рішенням суду цю справу було закрито у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. І тепер правоохоронця обвинувачують у вчиненні цього злочину. Невдовзі він постане перед судом. Цього року 1 вересня припадає на вихідний день. Тому навчання у всіх школах Волині розпочнеться у понеділок 2 вересня. Про це розповіла начальниця управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації Людмила Плахотна. Сьогодні журналісти Суспільного працюють у навчальних закладах обласного центру у селі Гремяча Ківерцівського району. Наскільки готові школи Волині прийняти дітей, дивіться у вечірніх випусках новин. Відкриття нового сезону «Криївка клубу» відбулося напередодні у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Тут зібралася молодь, яка хоче навчитися або удосконалити своє вміння грати у національну гру «Криївка». Її щотижня проводить Центр національно-патріотичного виховання. Що це за гра і якої якості можна розвинути, беручи у ній участь, розповість наша журналістка Анна Глущук. Перша, друга, третя. Покидається провідник Служби безпеки. Знайомиться зі мною, загалом. Покидається лікар. Стосовно Марія, то там, в мене теж є якісь підозри. Ну, не знаю, це поки що інтуїтивно, але в ході гри побачимо. Поведінка Марія мені не здається підозрілою, якщо чесно. Ми сьогодні вже грали за декілька партій, він грав за повстанців. Мета гри, розповідає 16-річний лучанин Тарас Пронтов, у півці мають вирахувати НКВСівців та знищити. За слоном гри – відправити на гіляко. Це учасники роблять шляхом голосування. Криївка – це така гра, яка дає можливість порівняти атмосферу повстанських часів, коли українська повстанська армія боролася з злими НКВДистами. Що тут намальовано? Тут намальовані учасники гри. Це звичайний український повстанець. Капітан НКВС, так, провідник СБУ, агент НКВС, і ще має бути кум та лікар. 14-річна Софія Навротюк каже, що разу тривалість гри «Криївка» різна. Гравці можуть дізнатися, хто є хто за 15 хвилин, а можуть грати і годину. Ми дотримуємося правил чесної гри, і для того, щоб ніхто не підглядав, ми використовуємо ось такі масочки. Мене звати Софія, і я граю «Криївку» вже, напевно, в 20-й, може, ну, десь так. Мені дуже подобається ця гра, і я хочу продовжувати приходити на заняття. Допомагає розуміти твоїх оточуючих краще, краще їхню міміку, їхні жести. Також розвиває дуже спостережливість. Дуже часто недосвідчені гравці починають нервувати або типу, сідають в закриті пози. І в них дуже уривчасте мовлення буває. Просто вони не знають, як сказати, і бояться вимовити щось зайве. Максим Каширець, один із керівників Центру патріотичного виховання, розповів, що гру розробили за аналогом відомої забави «Мафія» у 2013-му. Варіант національної гри «Криївка» вийшов патріотичним і ближчим українській молоді, каже він.
В нас в Центрі національно-патріотичного виховання існує цілий Київка-клуб, де збираються бажаючі, які можуть пограти гру, повишколювати свої вміння говорити, переконувати, можливо, десь обманювати навіть. І саме таким чином ми намагаємося молодь розвиватися. На цьому інформаційний випуск завершуємо. Ранок на Суспільному триває. Дякую за увагу. На все добре.